Добрий вечір, шановні глядачі телеканалу Новий Християнський. Я радий вас вітати в нашій студії. Як завжди, сьогодні наша програма я бачив Бога. І ми запрошуємо людей, які можуть засвідчити, що в своєму житті вони відчували Божий вплив. Сьогодні не виключення. Сьогодні у нас досить таки цікава людина, молода, розвинена, дуже грамотна. Це політолог, це політичний експерт, блогер. Олег Саакян. Добрий вечір, пане Олеже. Дякую, що ви прийшли. І знаєте, от в е, мене до вас перше питання. Головне, я дивлюсь, ви дуже активно на телебаченні, виступаєте на Ютуб каналах. Я так розумію, що ви таку непосередковану роль приймаєте в. Інформаційній війні, яка зараз є між Україною і Росією, за вплив на мізки людей. Думаю, що це важливо дуже зараз. Наприклад, тільки повернувся з Сполучених Штатів, там зустрічались ми з журналістами з Голосу Америки, коли вони взнали, що ми там маємо Багато зв'язків з церквами різними, вони мені кажуть, ви ж розповідайте, розповідайте, доносьте. Це так важливо, так важливо, тому що ну, в Америці навіть не всі люди розуміють, що на Україні є. От, пане Олеже, ну скажіть, як ви вважаєте, перемагаємо ми чи не перемагаємо, Є, чи треба ще щось зробити? Фу, ну, знаєте, тут як в казці, а в країні, див. Потрібно швидко бігти для того, щоб стояти на місці. Неможливо коли-небудь сказати, що зроблено достатньо і потрібно робити, потрібно робити більше. Тим паче, якщо ми говоримо про інформаційну війну, дякую за таке про представлення. представлення. Інформаційна війна це лише один з розрізів, зокрема, і моєї діяльності, де і в цілому, якщо ми говоримо про протистояння інформаційне, то в нього є пласт світоглядної війни, є пласт інформаційної, є власне стратегічні комунікації. Тобто війна починається в той момент, коли десь є вакуум, коли є якась територія, віртуальна, нехай інформаційна, в якій починається битва, і її ще ніхто не зайняв. Пряма відповідь на ваше питання, чи ми перемагаємо на сьогодні? Ми маємо ініціативу в інформаційному плані і контролюємо більшу частину висот. Чи стало, всіх їх контролюємо, якщо говорити воєнною логікою, стратегічні висоти, ні не стало. Навколо більшості з них точиться битва. От ваш приклад про релігійне, наприклад, пласт, зокрема, в Сполучених Штатах, це серйозне поле битви, де Російська Федерація розповідає, що в Україні один з їх останніх наративів, які вони люблять, і його зараз просуває частина радикалізованого у Сполучених Штатів. Це вже не тема, що є внутрішні проблеми в Сполучених Штатах, є там мігранти, є інші, і Україні не потрібно допомагати, бо треба ресурси всередині. Ні, вони вже починають демонізовувати Україну, говорячи про те, що ми нібито диктатура. І, зокрема, приводячи як аргументи, що в нас забороняють церкви, в нас переслідують священиків, і взагалі там в Україні нічим не краще, ніж Росія. Вони обидва погані, там хороших хлопців немає. Навіть не намагаючись відбілювати Росію. Але Замазуючи Україну. І окремі факти висмикуються, і їх преподносять як нібито загальну тенденцію, при цьому повністю ігноруючи а, релігійний ландшафт України, бо його там просто не знають. Він майже не лунає. От місце, простір, в якому дійсно відбувається, відбувається інформаційна битва, де з'явилася тематика, в якій не було фактажу тера-інкогніта, зайшла Росія, зайшла Україна. І нам важливо в інформаційному просторі Сполучених Штатів, а для американського суспільства релігійна тематика вона завжди носила одне з найчульніших місць. Мало хто в Україні розуміється, але взагалі основи американської політичної культури, вони лежать в християнській етиці. Так, так. І релігійна, зокрема, і ритуальна частина, вона багато в чому формувала їх політичну ритуальну частину. І тому навіть там, де в Сполучених Штатах не усвідомлюється це як релігійність, Тим не менш вона все одно присутня так, так, так. А, навіть в політичних практиках. І що в нас є? В Сполучених Штатах не знають, що там православні в Україні. Православна церква де православна. Вони не розуміють цієї специфіки. Вони взагалі часто європейську істеріографію не знають, а яка насичена постійно своїми, зокрема і в релігійному пласті, нашаруваннями боротьбою різних національних держав, національних церков, томоси, не томоси. Для них це все взагалі невідомий світ. На теренах Америки не було таких процесів. Вони проживали свої релігійні проблеми і становлення, свої церковні і свої протистояння, але не ці. По-друге, тобто історично для них невідомий контекст. Культурно вони не розуміють, а що там в Україні християни різні, а як проходила реформація в Україні. А що таке греко-католики? Католики, протестанти в Україні православні, чому вони саме такі? А взагалі, як там корінними є мусульмани і чому в Україні вони так само присутні? Стоп! А що таке взагалі Всеукраїнська рада церков чи альтернативні структури? Тобто є діалог міжцерковний. для них це когніта. Чи ми достатньо капіталізуємо ці? Ні. Україна якраз приклад мультірелігійної держави. В якій не дивлячись на те, що ми найбільша територіальна держава Європи. Ми одна з наймультіетнічнішо насиченіших держав. Ми одна з найбільш релігійно строкатих, де присутні не просто різні світові релігії, а й велика множинність ще і різних а, течій цих так. релігій. І ми не маємо жодного релігійного чи етнічного конфлікту на теренах України. Це унікальне. Доробок української культури, який невідомо Сполучених Штатах. Хоча тут якраз дуже багато відсилок до того, що в нас тут є те, що лежить в основі як ідея формування Сполучених Штатів держава, яка будується навколо волі і свободи індивіда. Зокрема, і в релігійному плані. І тоді, коли Росія нас очерняє, каже, що в нас тут на релігійні течії когось переслідують і ледь не диктатура, і взагалі розповідає про якихось фемерних нацистів. То якщо ми б могли б, і знали б, і вміли б себе просувати, займалися б цим, то в нас би не було б інформаційної війни на цьому полі, в нас б були б стратегічні комунікації, і на сьогоднішній день релігійне питання, наприклад, в Сполучених Штатах, це було б глибокими тилами. Де б ми казали би про нашу культурну, інформаційну а, і іншу політику, але ми б не казали про це як про поле битви. Ну, до речі, це була одна із причин, чому я спілкувався в студії «Голос Америці», Америки, тому що в той час, коли заарестували Павла митрополита Павла з києво Печерської лаври, буквально через. День виставили новину, що і мене арештували на території Росії. Ну заочно. Mm -hmm. Ну тому, що у нас було там 100 церков, їх признали не, mm -hmm. небажаними на території Росії, завели статті наших там пастирів деяких зараз засудили вже вони на колонії. А, і мені, мені дуже хотілося це розповісти. Чому? Тому що дійсно вони кричать на весь світ, що їх там принижують, притисняють. А в цей же самий час те, що робиться там з протестантами. Ну, хай там, може, ми не дуже там добре там, до свідків його відносимось, але ну, вони мають право на життя, вони мають право на те, щоб сповідувати свою релігію вільно, свободно. І ми бачимо, що там ця тема дуже сильно так педалюється. Тому Звісно, хотілося це, це все донести. Тому чому то там, там я і був. То. От. А, наприклад, про російський вплив він там є. Тому що в двадцять першому році я був на конференції по захисту прав релігійних свобод. Ніхто від України там не виступав. Там виступав російський православний якийсь митрополит, і він розповідав уже тоді, у 21-му році, що тут таке велике ганіння, що мене так обурювала е, Рада церков в її, в, в, туди входить е, митрополит Ануфрій. Він сидить біля президента, він задає їм питання, він з президентом зустрічається. Да? Ну, уявіть собі, таке десь на теренах Росії. Де сидять як зайчики і просто слухають і погоджуються. А в Україні можуть дискутувати, при цьому можуть не погоджуватися з <туржуватись> владою. а можуть не погоджуватись між собою, шукати рішення, що в Росії неможливо. Ну це ж завжди, хто перше кричить, тримає злодія. Злодія. злодій. Росія завжди йде в атаку, завжди намагається нав'язати свою волю. Взагалі, зокрема, о, оця от. Нарочита релігійність російська, при тому, що в своїй суті вона дуже далека від етики, чи то християнської, чи то мусульманської, байдуже в Росії дуже інструменталізована релігія, вона полягає в самій сутності російської культури. Росія як держава, як нація, влапкиберонація в цьому випадку народ вона побудована на ідеї про всемогутність людини, людської ідеї, людської природи. Ріки пустіть всп'ять, угу. а, пустиня зеленіть, ліса виробіть, ідею якусь. Якщо цю ідею хочуть втілити, скільки, мільйон, два, десять людей покласти. Не ціна. Якщо щось придумали, якщо от щось лежить, якийсь проект, все інше є ресурсом. Природа, релігія, культура, люди, саме на... головне, що люди в Росії на це погоджуються. Ага. Оце дивно. Що вони погоджуються, що їм щоб їх використовували як ну як то кажуть, будівельний матеріал, так а вони і відбуваються в рамках цієї культури тільки в такому статусі. Вони тільки тоді себе відчувають людиною. Коли він є гвинтиком і має своє місце, тоді це набуває сенс. Російська культура танатична, вона побудована на ідеї смерті. Російська mm -hmm. культура не пропонує людині заради чого жити. Тому там неможливі ідеї протестантизму в надержавному рівні, наприклад, а, тому що людині відбутися і бути щасливою, а нащо? Їй потрібно, вибачте, здохнути. Ну, ви бачите, що е в православі, да, ну, в російському, там закладена ця ідея, що якщо ти мученик, а, страждай, е якщо ти страждаєш, і то це Бог значить тебе так любить. Абсолютно в протестантизмі, в американському там інша ідея. Там, якщо у тебе все добре в справах, то це означає, що Бог тебе благословив. Ти, ти вірно живеш. Знаєте, ну така, е, така ідея розворотнього. Про... Якщо навпаки, то значить ти щось робиш не так. І ти щось ти не робиш Бога. не так. Да, да, да. Тому там і відбулось дуже багато і відкриттів, і всього і іншого. Всі да це так воно є. А в Росії держава пропонує виключно сенс смерті. І це також похідне від того, що потрібно інструменталізувати. Так от, коли вони підходять до релігії, вони повністю викидають етику і її підміняють, і залишають лише ритуали в російському русском мірі, так званому їх культурній матриці, mm -hmm. у релігії місце дуже просте. Це направду не про Бога і не про релігію, а це про а, ритуали, про магічне мислення, іншими словами. Це просто певні ритуали, які мають заповнити людську реальність і дати ілюзію чогось правильності, Магічний ритуал. І православ'я, в тому числі в Росії, воно по своїй суті його скоріше до магії можна відвести, ніж до реального християнства. А через це оці храми вооружених сіл Російської Федерації з і фуражками Гітлера і все інше, через це таке домінування ритуалу. Через саме ідеопоклонничество. Неважлива суть, важлива форма. Так от, в цьому всьому розрізі, якщо ми говоримо про Росію і чому навіть людське життя там не має цінності, тому що воно має виключну ціну. Домінує людська воля. І, зокрема, як верхня межа цього, людина перемагає Бога. Тому що тільки підкоривши собі все навколо себе. Людина в російській культурі може відбутися через це експансіоністські ідеї, через це намагання нав'язати свою волю, через це відбуватися тільки через насилля. Тому що б'ють, значить любят, бояться, значить уважають. Все це шито в російських казках, все це шито в російських приказках, в усьому тому пласті, який формує культуру. Коли на Заході починають говорити про Толстаєвських, коли навіть Пантіфік говорить про те, що велика Гуманістична російська культура, мені хочеться просто запропонувати цим людям дійсно почитати цих російських класиків. І вони зрозуміють, що ці книги написані не стільки росіянами, і не стільки для того, щоб їх читали росіяни. Вони написані в змаганнях російської літературної еліти західними своїми колегами демонстрації, що вони вміють не менше володіти словом, ніж вони. Що вони вміють не менш е, творчо підходити до своєї роботи. Але всі сюжети, всі образи в цих книгах, вони описують те, пере, те середовище, в яких ці митці творили. Вони описують Герасіма, який топить свого друга Мому. Вони описують е, е, Раскольникова і описують е, страждання, чому пішов на злочин цю російську таємничу душу. Для зовнішнього читача, вони простіше кажучи, попереджають нас про те, з ким ми маємо право справу. Хто такі росіяни? Ці книги не для того, щоб їх читали росіян написані. Вони написані про росіян, і росіяни є там персонажами. І тоді, якщо дивитися так на ці книги, дуже багато чого розкривається по відношенню до російської таємничої та таєм, рускої загадичної рус душі. душі да. а, і повертаючись до... Світоглядного протистояння. Саме через це так чітко видно, де пролягає ця цивілізаційна межа. Навіть звук можна вимкнути, навіть можна картинки замінити тощо. І от чітко зрозуміло, де Україна, а де Росія. І в будь-якому іншому суспільстві ми можемо подивитися, де відбувається ця битва. Бо реально інформаційна війна ж ведеться не тут. Інформаційна війна ведеться на третіх, на третіх площинах. В третіх країнах, в третіх суспільствах, які спостерігають. Ми ж боремося за увагу визнання в світі, так. за підтримку в світі. Росіяни борються за те, щоб на свій бік перетягнути більшу частину світу. Тут важливо зазначити тоді відмінність пропаганди, яка була в 20 столітті, пропаганди модерну, і пропаганди сьогоднішньої, постмодернової, а вже деякі елементи навіть під час от я 10 років займаюся цією тематикою її. Вивченням супроводженням так вже доля склалася. А, я можу сказати, що вже навіть певні елементи серйозно змінюються під час цих 10 років російсько-української війни. І вже можемо говорити про певну метамодернову навіть пропаганду. Так от різниці в ХХ столітті пропаганда була продуктом ідеології. Ідеології будувалися на певній утопії. Uh -huh. Ну і, Зокрема, радянська, знову ж таки, про людину, яка гото... може гори свернути. Радянська ідеологія, яка розповідала про комуністичну утопію. Це певна картина ідеального світу. Недосяжно, тому прогресівний соціалізм. З іншої сторони, не знаю, де так вольно дишить чоловік. Американська, до речі, так само пропаганда будувалася на своєму ідеалі національна мрія. А Більш китайська... реалістичному. Ну так, вона, вона підтвердила свою реалістичність, але в будь-якому разі, якщо ми говоримо інструментально про пропаганду, прибираючи знак плюс знак мінус, вона завжди супроводжувала певну ідеологію і певне уявлення про кращий світ, яким він буде. І відповідно ця пропаганда мала вас переконати, чому оце добре? А от там погано. Вона несла в собі певну етику. Вона відбулася октябрята, камсамо, ці піонерія, комсомол і так далі. Питав в Сполучених Штатах рейнджери, скаути і так далі. Своя система в Китаї своя. Ну, бачите, більшість американських таких впливів було з боку церкви. І тому там е, недільна школа, потім молодіжне служіння, потім е, ну освіта духовна була, все таки. Знаєте, в основі е, культури сполучених штатів лежить християнська етика. Так а, з усіма своїми вихідними позитивними негативами, в основі радянської ідеології лежав абсолютно антицерковний підхід атеїзму. Навпаки, заперечення. Як ну, в тому... Він залишився. Ви розумієте? А так він, він же не змінився. Я, наприклад, завжди дивуюся, як люди можу, можуть отак е, співвідносити це все. Да? Тут, мавзолей Леніна, він тут лежить. Да? Тут ці зірки, тут е, православних рух, тут цей же храм, і ця людина вона в голові. Носить і християнство, це православне, і любов до комунізму, і вона йде до колдуні для того, щоб там ця чоклунка, щось вона там їй висипала чи ви шаманізм. Да. Ну, тому що це віра в ритуали. Неважливо, які православні, християнські а, а, р, е, релігійні, антирелігійні, магічні, світські, без різниці. Так положено. Надо так робити. і результат буде. А і в цьому розгляді я просто хотів повернутися до того, і ця пропаганда через це вона укатувала людину mm -hmm. будь-якими способами, щоб вона мислила саме так, калібрувала її під це уявлення про світ. Ця пропаганда боялася сумніву. Тому що як тільки з'являється альтернативна інформація, людина починає задумуватись, порівнювати. І ця пропаганда починає себе відчувати не дуже комфортно. Ідеологія починає хитатися. Через це купа радянських газет англомовних виходили. Бо а, в Африці, в Європі, через це підтримка комуністичних рухів по світу. Ну, в кожному тощо. готелі світу донедавна був перший російський телеканал. В кожному готелі світу І... я приїж, приїжджаю в Африку. Я заходжу в готель. Я включаю телевізор. Я бачу перший російський канал. І росіяни розуміли, навіщо їм потрібна стільки глобальна мережа впливу і розуміли, і вкладали в це гроші, тому що для них це один з ключових ресурсів, на якому будувався міф про їх могутність це їх інформаційна і культурна представленість. Вони чудово розуміли, нащо вони цей большой возять по світу, нащо вони телеканали підтримують змовленням різними мовами світу, нащо їм лобісти серед культурних, політичних інших діячів по всьому світу, відставні політики, які потім наглядові ради Газпрому очолювали, і все інше. І ця пропаганда боялась ключого сумніву. А Сполучені на на, Штати, на противагу цьому, Радіо Свобода, Голос Америки, все інше, що мовили в Радянському Союзі за це переслідували і максимально намагалися блокувати. Так от, пропаганда 21 століття, вона принципово інакше тіє. Вона не несе в собі картини світу. Вона не несе в собі ідеалу. Вона не боїться сумніву, тому що вона і є сумнів. Вона нам вам говорить, а правди немає. Істини не існує. Не вірте нікому. Задача цієї російської пропаганди, і це те, що Росія дійсно винайшла і зробила, і в чому вона обігнала світ дуже серйозно. І те, що тільки зараз почали розуміти на Заході спеціалісти, а я згадую свою розмову 14, 2015, 16 року, цього не розуміли. І пояснити це було вкрай складно. Я поясню, що фактчекінгом ви далеко не пройдете перевіркою фактів і показуванням, а це брехня, це брехня. Ви завжди будете в хвості наздоганяти у цей тільки хвіст, який будете ловити з цими фактами, не фактами, вони вже не мають значення. Ця пропаганда, вона як кислота, роз'їдає саму демократію. Так от, я вибачаюсь, мене, мене це завжди дивувало. Я думаю, ну, як так? Ви попали ракетою в будинок в Дніпрі? да? І ви легко так от зразу представляєте 10 варіантів, що це могло бути, і це не ми. І при цьому, якщо ви там, три питання підряд мали б змогу поставити якомусь росіянину, він на моменті, коли ви притисли б його до стінки, тим, що таки вони, він сказав: чим докажеш? кажеш? І почав би поставити. Перший раз, коли я приїхав в Харків після початку війни, це було через кілька днів після початку, да, і включив стрім і почав знімати ці всі розбиті будинки, це все да, у мене дуже багато було підписників. На Фейсбуці з Росії, Да? Я отримав 7 тисяч коментарів, що все ти брешеш, цього не може бути. Росія не може. Угу. От вони так, вона не може стріляти в ваші житлові будинки. Тому що це вже квазірелігійне, магічне мислення. Коли... Ну не може бути такого. От. І аргументи нечне. Не От мені це подобається таке пояснення. А, ну, ну там. Глибоке в історію йде, можна знайти в цьому анімізм, фітішин, що завгодно, це до історії-антропологів. Я зараз не хочу грузити нашу аудиторію занадто академічною риторикою. Але і важливе тут, що ця пропаганда, вона як кислота, роз'їдає довіру між людьми, соціальні відносини між ними, вона роз'їдає довіру до влади, до інституцій державних. Вона кислота, яка роз'їдає самі основи, на яких базується демократія. І це і завдання. І причому це не просто зброя для атаки назовні. Росіяни це вигадали не для того, щоб інше суспільство познищувати. Вони це вигадали як інструмент, який використовувався всередині спочатку. Бо в них та та як такої і немає, в них підданський тип культури, абсолютно організована держава. От ще цю тезу хотів би повторити спеціально для наших е глядачів. Да. Тобто зараз, от основна пропаганда діє таким чином, що істини немає. Абсолютно. Є різні відтінки, але істини нема. Ця пропаганда, коли ви кажете, вони кажуть, розіп'яли хлопчика славянські в трусіках. Пам'ятаємо, да. цей хрестаматині, просто приклад. Ви кажете: да ну ви про що взагалі? з дуб рухнули. Ну, якого хлопчика? Де і так далі? Ну, що да не було такого. Кажуть, добре. Ви кажете, не було. Марія Івановна каже, що хлопчика розіп'яли в труськах. Марія Івановна, да? так, да, розіп'яли. Окей. Петр Васильович каже, що хлопчика не просто розіп'яли, а спалили там і так далі. Ви кажете, що цього не було? Кажете, ну звісно, не було, там навіть їх не стояло. Окей. Сергій Павлович каже, що не хлопчика, а дівчинку було. Ви кажете, да ну ви всі подуріли чи як? Ну, Де ваші факти? Перепрошую. А ви що? Ви не демократ? Ви що проти свободи слова? Ви вважаєте, що ваша правда більше правди, ніж їх? Ви що не поважаєте їх правду? Ви хочете монополізувати правду? Вони просто її знищують. Вони її розчиняють, розмивають і, користуючись якраз, постмодерновими практиками, скажімо, культурою, вони говорять, правда вона у кожного своя, а відповідно, істина не існує як така. І тоді, коли ви намагаєтесь цю пропаганду, тези її, фейки розвінчувати, ви, власне, стаєте заручником вже її. Тому що вони кажуть: супер, ви кажете, цього не робили, йдіть сюди, ми з вами про це поговоримо. І за результатами всього буде напівправда правда або брехня з вкрапленнями правди, різного просто пропорції. Але правди на виході не буде. Тому з цією пропагандою сперечатися це її легітимувати. Ви самі стаєте її частиною. Ви починаєте говорити в цій термінології про росіп'яту угу. хлопчика або про зелених чоловічка, вежливих людей. Ну, як то кажуть, ти повівся вже. Все, ти вже, ти вже, тебе втягнули туди. І ви стали частиною цієї гри. Вітаю! З цього моменту ви стаєте вже частиною а, цієї машини. Як протидіяти? Це дуже хороше питання, тому що протидія такому типу пропаганді може бути тільки через створення власного культурного світоглядного продукту. Це, якщо брати глибину. Конкуруючи. Не просто конкуруючи. Ви маєте працювати з власним простором, тримати його суверенність, і тоді оці кумулятивні снаряди не будуть проходити через вашу багатошарову броню. От у мене ще таке питання. Ну, дивіться, ви вже людина цього покоління 90-х, так? Да? Колись було телебачення, колись була газета, колись там, я не знаю, що ще було, радіо було, да? От. Технологічно, що змінилось? І от як ви гадаєте, на майбутнє, на що нам би потрібно було звернути увагу, як технологічно краще донести людям правду, істину? Направду, я далекий від думки, що зараз технологія все змінила і породилася. Ні. Гуманітарні технології, розвиток іде окремо. Інтелекції від... штучний і. От дивіться, зараз просто ретроспективно, давайте розведемо. Є технологічний прогрес, а є гуманітарні технології, скажімо, і вони рухаються часто взаємопов'язано, але окремо. Тому що та сама проблема була 100 років тому, коли радіо з'явилося. І люди отримали доступ до радіо, і люди не були готові до того, що через це джерело вони отримують інформацію. Це змінило абсолютно а, швидкість розповсюдження чуток. Це змінило механізми маніпулювання через інформацію. Але при цьому все те саме залишилося. Просто ну, новий механізм. Після радіо, там, телебачення, зараз тік-ток, До цього підемо. А, газети а, друкування, до того підемо, там, чутки глашати. Природа людська не змінюється. Завжди це місце маніпуляції є, просто технології змінюються, але виклик, перед яким стоїть людство, кожного разу, він абсолютно той самий. Розрізнити брехню, від правди, не піддаватися на маніпуляції. І зараз з появою штучного інтелекту або технологій доповненої реальності просто для людини стає технологічно складніше, нібито розрізнити. А виклик той самий абсолютно. Відповідь проста. Набувати навичок в новій реальності роботи з інформацією. Чи це вирішить проблему того, що люди будуть обманюватися? Ні. За всі тисячоліття не вирішило. Але це принаймні дасть вам змогу не піддаватися так легко а, на маніпуляції. І оці 80% докладання зусиль, умовно кажучи, вони підуть на смарку тих, хто хоче вам маніпулювати. От далі, якщо вже покладуть за завдання от саме вплинути і так далі, то там вже вступають в силу. Куди значно серйозніші технології, і тоді вам складніше вбудовувати цю броню. Це вже певні гуманітарні. Але це вже про психологічну а не інформаційну війну, це вже про стійкість психічну, це вже про впливи на підсвідоме людське і багато іншого. І це знову ж таки паралельно розвивається всю історію людства. Тому з появою а, штучного інтелекту чи віртуальних технологій до повної реальності, особливо правила гри не зміняться. Абсолютно те саме відбувається, абсолютно так само існує, і сказати, що зараз якісь нові виклики, я б гуманітарно сказав би, що ми просто самі того не помітили, як ми з епохи цифровізації перейшли в епоху менеджменту уваги. Якщо ще 20 років тому, умовно, навіть 15-10 вже на прикордоні, але ще 10 навіть можна сказати, років тому, якщо ти проінформований, ти озброєний. Всі знаємо цю розхожу фразу. Так. Інформація це зброя. А, хто володіє інформацією, володіє світом. Все, це завершилось. Зараз хто володіє увагою, він володіє світом. У вас може бути десяток інформаційних ресурсів, і вони працювати в халесту. Але якщо ви якийсь блогер, який запустив е, е, якийсь флешмоб, або ви виграли увагу, змогли на чужих майданчиках, неважливо, все буде крутитися навколо вас. Ви дасте порядок денний. А увага, що це, це завжди про емоцію. У людей дуже обмежений час в добі. Ну, не вигадали ще 25-ту годину, неможливо. А глибина інформатизації така, що вже всі перенасичені інформацією. І люди в потоці інформації шукають тепер щось емоційне, щось живе, щось більш справжнє. І відповідно, от за те, що приковує увагу, за це йде битва. Тому, якщо говорити про те, як пропаганда вже починає діяти і взагалі, як діє інформація, вона вже. На сьогоднішній день підкорюються законом менеджменту уваги, а не інформаційним технологіям. Якщо ви на щось дивитесь і прикували свою увагу на 15 секунд, от в цей момент вас вже схопили, ви вже на гачку. Дякую. Це такі дуже гарні поради. І, гадаю, в цей час вони важливі для багатьох людей. Знаєте, ви там приводили десь приклад, що Україна не пройшла ще свої 40 років, як Ізраїль, і. Тому у нас ще є час і вже є багато таких добрих тенденцій, які треба просто зібрати і скласти докупи. І у нас дійсно через 40 років буде гарна країна, 8 років осталось, я так розумію. Плюс-мінус, да. Я думаю, чому війна в якихось речах нас трішки відкидає, а в якихось навпаки трішки наближає. Ну я хотів би, як о, трохи такий теолог, сказати вам, що о, померли ж там більшість людей. В пустелі. І це, мабуть, була і ціль Божа водити до тих пір, поки оці всі люди з старим мисленням вони не загинуть, там, не помруть. Ну, своєю смертю, до речі. А вже таке нове покоління пішло в, в... в... політичній науці. Обіту... В на землю. політичній науці це називається три покоління. Тому що у вас завжди є три покоління, які живуть одночасно. Так. Може бути чотири з половиною. Але в цілому суспільство в три покоління одночасно от в певному проміжку діти, батьки і а, там, бабусі дідусі, які існують. І у вас от народжується зараз дитина. От ми отримали незалежність, ми в 91-му році. Так. Народилася вона. Її виховують батьки і виховують бабусі дідусі. Живе вона вже в іншій реальності. Але виховання ще Вплив у ще від бабусі йде через 20 років вона йому показує, що і Ленін хороший, і Конечно. православна церква. Це так. правильно. В наших реаліях що це відбувається? Це батьки, які а, батрачать для того, щоб просто вижити, тому що 90-ті роки, початок 2000-х, складні роки, кінець, кінець 80-х ще тощо. І відповідно дітей виховують здебільшого бабусі, дідусі і вулиця. А Батьків, діти бачать тільки весь час стомленими, злими. А виключення позитивне, якщо батьки дуже відповідально ставилися до питання виховання дітей, і в них був час і можливість це робити. Вони здебільшого займалися питанням виживання, нагодувати тощо. 20 років проходить у вас одинадцятий рік. 2011. -й. Вже діти, які народжуються в цей момент, це умовно діти в от отих Хто їх виховує? Ну, про бабусів, про дідусів своїх вони бачать можливо, влітку, в якихось випадках не дуже багато сказати, що вони критично впливають на них. Ні, вони скоріше до них протестують. Оцим дітям, які 90-ті, що розповідали бабусі дідусі? От зараз все погано, а от раніше було «Колбаса по 2,20 і пломбір такого вже нема, у це бадяжить всяке. Ті народжуються у 2011 році, і їх вже починають виховувати їх батьки. які в 90 верніше, їх батьки, які народилися в народилися 91-му, пройшли Складні роки без батьків, яких виховували бабуся і дідусі, а транзитні. Для них стають дідусями-бабусями, ті, хто батрачили батьків 90-х. Які що розповідають про якісь там конкретні речі і серії ні не підмажеш, ні не поїдеш», хочеш жити, вмій, Пристосовуватися, да. Тому що вони проходили ці 90. Їх батьки ще доволі вітряні, молоді, це не кажу, 20 років народили. Вони ще своє життя будують, вони вже кар'єру будують, вони вже народилися в роки, вони вже відбувалися в роки, коли трішки економічний підйом, і так далі. Але вони а, дають їм частково і матрицю, яким дали бабусі дідусі. І от тільки коли у цього покоління, яке почало народжуватись з 10-х років, через 20 років, тобто це в 30-х, почне народжуватися покоління, яке буде мати в собі, тавро тільки у цих от своїх батьків, які вже народили за незалежність. Іншими словами, в першому поколінні у вас ще буде 66% Савка. У тих, хто народився через 20 років, у вас буде 33% совка. але тільки у тих, хто народився через покоління через 40 років на новій землі, навіть не дивлячись, що їх батьки ще несли це Тавро. В них воно вже буде настільки розмито і настільки в невеликій кількості, що воно не буде впливати ні на голосування, ні на що. Тому, коли ви кажете за 40 років просто відійшли фізично, абсолютно вірно, має відійти одне покоління повністю. Зміститися на одне покоління. І тоді ці два, які залишаються, вони не будуть мати критичного впливу на розвиток суспільства. От тепер можете перекласти це на наші реалії, як ми з вами спробували далі в прогресію. Я думаю, що ще два електоральних цикла ми будемо відхаркувати кров'ю у цей наш транзит. Через два електоральних цикла приблизно ми побачимо, як кількість переросте в якість. Це вже буде принципово інші вибори, якщо ми їх будемо порівнювати не тільки там з 91-м роком, але й, наприклад, з початком 2000-х або десятими роками. Ну, дякую. Гарний прогноз. Ну, пане Олеже, ще таке питання. Знаєте, от ви протидіяли спробі захвату Донеччині. Я це знаю. Ви організовували ці мітинги, мабуть, отримали якісь травми там, От, тому що тоді там була жорстока битва за Донеччину. І, до речі, я теж був в ті часи там, і щось мені так здавалося, що Україна там переможе, ну, але сталося те, що сталося. Тому що, перепрошую, переб'ю українські мітинги в Донецьку збирали. Десять тисяч людей. Отак. От, Донецьк виходило на захист України, А, Проросійські збирали максимум 3-3 з половиною тисячі за допомогою адмінресурсу, криміналу, поліцію назвати язик не повертається. Тоді ще була міліція, а правду це були мінти. Просто активу партії регіонов Махрово русофільства у цієї частини там не всі такі, але значна частина була. І, відповідно, все це от могло протиставити українському Донецьку 3,5 тисяч, а український Донецьк не маючи жодних ресурсів, нічого, 10 тисяч. Але в критичний момент Донецьк, міг, ми утримували російську навалу приблизно два місяці, трималися. Ну потім вже при цьому ці два місяці вже в терорі. Тобто це постійні вбивства, це постійне... Викрадання людей, це засилля російської агентури, це перестрілки по ночах, це багато чого різного. Я з Донецька поїхав з розбитою головою. Ну, до сих пір, там з слухом, є певні проблеми, тому що там тріщина була тощо. Тому що вже до цього декілька тижнів в Донецьку жив по конспіративним квартирам, змінюючи місця, були вже перестрілки, чого тільки не було. Власне, ми з росіянами боролися за Донецьк тоді. І Донецьк це. От якщо так перенести на наш сьогоднішній досвід, це Херсон, якому не вдалося. Не вдалося просто тому, що Україна не звільнила його через рік окупації. Якби ще через рік, навіть через два роки, Україна мала би сили і змогу звільнити Донецьк, ми побачили рівно те саме, що ми бачили в Херсоні. Так. Картинки спротиву в Донецьку і в Херсоні один в один. Так. Можна підняти просто хроніку кадри. І ви зрозумієте, рівно все те саме так, так, відбувалося так. в Донецьку. Бо тоді в Донецьку вже у значної частини, недалеко не всіх, не в більшості. Але у Тічни, яка виходила на проукраїнські акції спротиву Росії, вже було усвідомлення, що на кону стоїть більше ніж просто навіть захоплення міста. Ми вже розуміли, що ми вже в війні, вже в Крим відбувся. Ми вже росіян бачили в місті. Ми відслідковували постійно. Ми їх називали лагідно туристів а, от цих російських екзальтірованих. Персонажі, які їздили, розповідали Путін відій війська, блокували техніку, все інше. Це здебільшого були росіяни. Там масовки з місцевих криміналу тощо, набиралося не так вже й багато. Карстяком все одно виступала російська агентура, яка цими 20 автобусами колісіла по Донеччині, Луганщині, по, ну, взагалі по сходу України. І дійсно це був звитяжний момент Донеччини, це був жахливий період, але при цьому дуже звитяжний, романтичний. Донецьк тоді зізнався собі і всьому світу, і Україні, в тому, що він Україна. Він вийшов і гордо заявив, що він Україна. Я просто пам'ятаю поденно по хвилину, як це відбувалося, і як це відбувалося в обличчях, в конкретних людях, які самі ще вчора не очікували від себе цього, а вже завтра вони виходили, ризикуючи життям, розуміючи, що інакше вони діяти не можуть. Добре. Ну, тепер наше традиційне питання. Як завжди, ми запитуємо людей. А, ви досить таки молода людина з Донеччини. А, от ваша віра в Бога. Це що? Як би ви її могли показати? ну, Ви показали освіченість свою по протестантизму, по православ'ю, exactly. по, по це ж, ну Це дійсно. Так просто людина це не може знати. Це треба це дуже багато заглиблювати, щоб зрозуміти ці речі всі. Давайте я відповім через свою професію. Так. А, я в професії опинився, зокрема, через одну особисту історію, коротко розповім, а другу вже відрефлексовано. А, В мене був досвід проживання за кордоном один рік навчання в Греції. Я повернувся мене за одне літо ще школярем, мені там 13 років чи 14. 14 мене тричі зупиняли так звані пепси, патрульно постова, патрульно -постова служба mm -hmm. називалася. У Горлівка, індустріальне містечко. І третій раз я вже просто не витримав. Там вони намагалися мене в Бобік затащити, зараз ми на наркотики перевіряють будемо, Ну, коротше, ну, безпреділ, класичний, який. Да, був. Техніка а, така всегда да, була відпраць... відпрацьована. У 2000 роки індустріальне містечко Донецької області. І а, перепалка, я їм, вони можуть зрозуміти, чому я так борзо себе веду, все, все інше. І ми виходимо на одну сакраментальну фразу. Він каже: а що ти йдеш і либішся? Я Кажу: а що я не можу бути життєрадісним? Це савде... трьох... Савдеповський такий. Один з цих трьох мінтов, такий пузатий. Воно просто всі троє була, карикатурні. Це просто картина, як вони за мною гналися, коли я просто йшов по вулиці. Це картина і Motion, коли оце от... Я навіть спочатку не зрозумів, що це взагалі за мною. А, і Він так повертається на мене. Дивиться з щирим здивуванням мої відповіді. Дивиться на сам і каже: А чому тут <кхем> радуватися? Так, а я дивлюся, а дійсно, переді мною друга лікарня у Горлівці в центрі. За недбаний парк поруч не обшарпано стоїть за парк, тут якісь урни зламані. Ну, коротше, якщо дивитися назовні, то радіти дійсно нічому. Радіти можна тільки, якщо ця радість є всередині тебе, тільки якщо ти хочеш цей світ нести радість. І для нього, для цього міліціанта, це було абсолютно незрозуміло. Бо чому тут ґх, радуватися? Я почав зі мною трапилася найстрашніша і найщасливіша річ в моєму житті. Я почав помічати сумні обличчя людей навколо. Так. І мені захотілося якось це змінювати. Мені неприємно те, що люди дивляться нижче горизонту, що весь погляд їх не відривається, ну, хоч, хоч на один градус, хоч трішки вище. Вони дивляться під ноги. в прямому переносному сенсі, тому що в наших дорогах можна було ноги зламати, навіть на тротуарах. Але і метафорично вони нижче горизонта весь час дивляться. Про яку радість може йти мова. А відрефлексований момент в моїй професії, весь мій шлях становлення – це протест до тези, що політика це мистецтво можливого. Її приписують макіавелі, там цього немає, її приписують іншим. Але ключове для мене в тому, що вона хибна є по своїй суті. Ну, По-перше, мистецтво ніколи не є виправданням. Політика мистецтва можливого? Можливе, це завжди вже виправдання тому, чому ти чимось обмежений. Це точно не про мистецтво. Uh -huh. А що ж таке є політика? Політика це є мистецтвом надможливого. Це коли ти послуговуєшся неможливим, ти послуговуєшся ідеями. Зокрема, це світ Божого. Робиш все, те, що можливо. Стоїш ногами на землі. А Бог і тобі тільки допомагає. В такому випадку ти можеш досягати надможливо, роблячи можливе, послуговуючись неможливим. Тоді ти будеш на півкроку завжди. Отам, от за гранню того, що ще вчора уявлялося неможливо. Ти будеш рухати вперед, а не просто обслуговувати ту реальність, в якій ти опинився. І підлаштовуватись під неї або обслуговувати, або переставляти, робити ремонт вже в існуючому приміщенням. Були випадки, що Господь вам десь поміг. Слухайте, я вийшов у 2014 році, прийшовши Гурнилову, в якому я навіть до кінця не розумів, наскільки всі процеси воно неслося. День переходив в тиждень, тиждень переходив в місяць, постійно на грані ризику життям, беручи відповідальність за життя інших. Тільки цей період, якщо взяти, ну, без не тільки фізичного, без. Метафізично це неможливо собі уявити, можна сказати, що це е, Боже провидіння, зокрема. Якщо ти е, філософ український е, геройського Скорода казав, що потрібно займатися сродною працею, от е, в його філософії можна знайти, зокрема, цей момент, який фактично говорить про те, що те, що твоє по Божому призначенню, тим і варто займатися. Те, так. що тобі відкликається всередині. То тоді тобі все буде складатися. Тим ми займаємось. Пане Леже, хай вас Бог благословить. Дуже ну, дякую займі. вам за спілкування. Хай Бог благословить вашу родину. Всього вам самого найкращого. І дуже дякую, що ви до нас завітали. Приємно було з вами поспілкуватись. І гадаю, що ми побачимо кращу Україну. Та ми вже її бачимо. Ми побачимо перемогу і в інформаційній війні, і в фізичній війні, і в духовній війні, тому що цей світ російський він має таку якусь демонічну духовну підтримку, і він від, ті, від тіля живиться. Тому я маю таке переконання, що ми переможемо на всіх рівнях. Дуже вам дякую. Навзаєм. Шановні брати, сестри, шановні глядачі телеканалу Новий Християнський. Дякую, що в цей вечір ви були з нами. Нехай вас Бог благословить. Ставайте партнерами телеканалу Новий Християнський. Також підписуйтесь на наш YouTube канал. Нехай Господь буде з вами. Амінь.